І знову про шахрайство. Не дивлячись на регулярні попередження працівників міліції та журналістів, краяни потрапляють на гачок шахраїв. Статистика свідчить, що жертвами таких зловмисників частіше за інших стають довірливі люди похилого віку. Мабуть, бабусі дідусів найлегше обвести навколо пальця, адже вони виховані на принципах щирості та взаємодовіри. Тому йдуть до них всілякі пройдисвіти, які представляються соціальними працівниками, медиками або благодійниками. На порозі будинків і квартир з'являються миловидні інтелігентні жінки. В основному вони працюють у парі. Як правило, одна з них відволікає увагу бесідою на життєві теми або, перевіряючи газове устаткування, відводить жертву на кухню, а інша в цей час уміло обшукує чуже помешкання, обережно та швидко оглядає шафи й комоди у пошуках золотих грошей. Незабаром пані відкланяються, а разом із ними зникають її останні заощадження літніх громадян. До Рівненського міського відділу надійшло повідомлення від працівниці соціальної служби, яка повідомила про те, що до 90-річного дідуся за місцем проживання надвідувалися дві невідомі жінки, котрі представили соціальними працівницями і запропонували обміняти старі грошові купюри на нові. Дідусь погодився, внаслідок чого зловмисниці заволоділи грошовими коштами в сумі 1000 гривень. Зі слів самого дідуся стало відомо про те, що після того, як дві жінки покинули приміщення, він почув запах газу і помітив на кухні три відкритих конфорки. Ну, обокрали. Не так мені жалко того, що мені обманули там на 1000 рублів, але мені жалко, що мене обманули, що я прожив, як говориться, свій вже вік. Ще одне шахрайство здійснили жінки ромської національності у селі Надчиці Млинівського району. Петро Данилович проживає разом із своєю 85-річною матір'ю. Пенсіонери працювали, не покладаючи рук, щоб назбирати гроші на придбання сільськогосподарської техніки. Поки довірливі господарі обідали в літній кухні, дві циганки з відкритого будинку вкрали майже 17 тисяч гривень та зникли у невідомому напрямку. Зловмисниці увійшли непоміченими до відчиненої оселі. За лічені хвилини знайшли сейф із заощадженнями та ключ від сімейної скарбнички. Одну з жінок господар застав на порозі хати, інша саме виходила з помешкання. Він гукнув її, аби ті зупинилися, проте непрохані гості буквально вилетіли з подвір'я, сіли в автомобіль сірого кольору, який чекав на них, та дриминули геть. Того дня чоловік не зметикував перевірити домашню казну, а в хатині було все на місці. Лише через 2 дні Петро звернувся до правоохоронців. У понеділок в лікарні треба їхати. Я відкриваю сейфа, обнаружив вже, що нема грошей, там в пакетику такому було там зложене. Нема, питаю матері, каже, що ні, не брала нічого, все. Скрізь обшукав, що міліції не завіряв зразу ж нічого. Думаю, може і сам де автоматично, може щось заникав. Ну, а здумав, що то ця офера була, ця циганська. У Рівному молодого чоловіка обшукали прямісінько у банку. Анатолій прийшов у фінансову установу, аби обміняти $1000 США. Оскільки у касі валюти не було, відгукнувся один з чоловіків, який стояв у черзі. Каже, ви міняєте? В касі нема доларів, якби, давайте я вас куплю. Ну, я думаю, добре, ну, якби допоможемо людині. Ну, подам рішення, все одно треба допомогти. І він каже, ну добре, йдемо тоді, виходимо. В банку не захотів міняти. Ми вийшли в аптеку, він в аптеці всім почали міняти долари. Я йому дав $1000, він мені дав гроші. Я спочатку перерахував, вони були, ну, якби всі на місці, але він не хватало 10 гривень. Він я знову взяв, перерахував. І так рази 3. Перерахував, потім я перерахував, вроді все нормально, я йому дав долар, він ще з доларами порахував, теж з доларами там 3 рази не дораховував, там по $700, типу, ну, тобто, так, таким чином. Потім дав мені гроші, я взяв гроші, давай скоренько біжу це, і забрав її таким шляхом. Я вже вийшов з аптеки, сюди в банк, відділення прийшов, мені треба було скинути гроші. До грошей там і $100. Дружина повідомила у міліцію відразу після того, як побачила, що така ситуація склалась. Негайно виїхала слідча оперативна група. Чоловік при спілкуванні сам не розуміє, як міг
потрапити на гачок зловмисника, хоча і дійсно через засоби масової інформації неодноразово чув і знав, що існують такі схеми. Люди зазвичай вважають, що вони не можуть стати потерпілими в таких ситуаціях, що вони дійсно знають, як треба діяти. Проте, здебільшого, особи, які скоюють подібні злочини, вони є обізнаними в людській психології і знають, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Винахідники бездротового телефонного зв'язку, напевно, і гадки не мали про те, що плоди їхньої наукової діяльності можуть використовувати і зловмисники. І якщо для законослухняного громадянина мобільний телефон – це можливість поспілкуватися з рідними, швидко викликати міліцію, пожежників, то для аферистів він став засобом злочинної діяльності. Дуже часто телефонують до людей, здебільшого серед ночі, повідомляють про те, що їх близький родич знаходиться в міліції або скоїв дорожньо-транспортну пригоду, і для вирішення питання на місці необхідна певна кількість грошей. Пенсіонер органів внутрішніх справ близького півдня звернувся до правоохоронців та повідомив, що його дружині на домашній телефон зателефонував невідомий та став вимагати гроші. Моя жена позвонила мені і сказала, що їй позвонили неізвісні, представились друзями її брата і попросили 3000 гривень на те, щоб він попав десь під Тернополем в аварію і на возмещение ущерба второї машини попросили, щоб жена дала гроші, 3000 гривень. Я її, собственно говоря, неоднократно слышал про такі речі, як вот это. Я його предупредил сразу же, говорю, тяни время. Жди, я бігу з роботи. Я перезвонив з дому в управління, попросив, щоб прислали наряд. В это время они вроде бы как, смотрю, начали собираться, ну, он начал собираться уходить. Смотрю, садится в машину. Ну, я вышел, догнал его, представился, что я муж этой женщины, которой вы звонили. Говорю, что вы хотели? Говорю, это точно, типа, Бразу послал. Он набирает номер, дает человеку, то есть, дает мне трубку, я разговариваю с человеком, этот человек в наглую представляется братом, ну я, собственно говоря, знаю брата жены, и голос не такой, все, ну нагло врет, что да, да, я вот там, да, этим людям деньги без проблем. Собственно говоря, уже тянул время до приезда милиции, говорю, давайте подойдите к дому, я сейчас вынесу вам деньги. Ну и после этого, скажем, когда я зашел, типа, домой за деньгами, проехала машина «Беркута». І хоча у випадку з видурюванням 3000 гривень закінчилось все добре, злочинці за ґратами, все ж правоохоронці б'ють на сполох і застерігають, аби громадяни не були надто довірливими. Адже тільки в цьому році до Рівненської міліції надійшло 1400 повідомлень про скоєння шахрайських дій. Таким чином, вже чимало мешканців Рівненської області втратили свої заощадження. Працівники міліції встановлюють особ зловмисників, проте неодноразово наголошували і з допомогою засобів масової інформації на тому, щоб люди самі були обачні і обережні, не пускали до своїх помешкань людей, які вони не знають. Якщо це люди, які представляються соціальними працівниками, щоб вони випитували у них посвідчення, телефонували до центральних офісів чи в управління соціального захисту, аби встановити, чи дійсно така людина в них працює. За допомогою таких схем на гачок зловмисників потрапило немало наших громадян, тому працівники міліції вкотре нагадують, щоб захист майна людей в першу чергу залежить від них самих. Тобто береженого Бог береже.